Аби тернополянам не довелося далеко їздити за продуктами, ярмарки організували у кожному з мікрорайонів міста. Ми побували на одному з них біля центрального міського стадіону. Чи то година ще була рання, чи з якихось інших причин, але бажаючих закупитися на ярмарку було трохи більше, ніж продавців. Поцікавилися, як ідуть торги. Ну, сьогодні людей дуже мало, торгівля дуже погана, люди хочуть всього дешевшого. Де його взяти, як воно все м'ясо дороге, як полядвиця дорога, 120 гривень сира, а 135 копчина. Ну, торгівля це дуже погано, дуже. Люди не мають грошей, люди збідніли цього року, люди не мають грошей. Ну, подивіться, людей взагалі немає, самі бачите. Кожного року ми виїжджаємо на ярмарку, на такої ярмарки, як сьогодні, ми ще не бачили. Погано ярмаркується цього року, мало дуже людей. А як ви вважаєте, чому? Ну, мені здається, що просто-напросто люди не мають грошей. Не мають грошей. Я бачу, ви пропонуєте м'ясну продукцію. Так. Як по цінах, що можете сказати? Чи ви за дешевшими пропонуєте? Ми за дешевшими. Ми ціни маємо від виробника, ми не піднімали, але людей немає, та й немає ярмарки. Судячи з того, що чимало покупців залишали ярмарок з напівпорожніми пакетами і не дуже охоче йшли на контакт, було зрозуміло, що вдалими закупи виявилися не для всіх. Купила м'ясо, йду додому, бо гроші вже всі потратила. І що можете сказати, от ціни на м'ясо, чи нижчі, ніж на ринку? Ви знаєте, я не була на ринку, не знаю, як на м'ясо, але просто потрібно мені і купила. А от на макарони, на другі продукти по магазинах ціни дешевші. Я купив олії і купив грецьке. І що можете сказати, на рахунок цін, на рахунок взагалі задоволення ваших потреб? Ну, ціни, я так дивлюся, що майже одинакові, але те, що близько мені йти на ринок далі, і тому я тут скуповлююся. Ось смотрю, яблука 11 гривень, 30 рублей гречка, то куди годиться, а там ще взагалі. А масло 98-72. Я все прийшов, купив сало, купив, оце, бачите, яблуко купив. На 10 кілограм, да і все. А що? Чи дозволяє ваша пенсія купити те, що ви собі би хотіли придбати? Чи вистачить, чи не мушу купити, бо Пасха, якби не було, то треба щось купити. То ви вже до Пасхи готуєте? Да і що ж, а коли ж? А як ціни, вам дорого чи ні? Чи нормально? Що вам сказати, так і запитати, воно для себе бюджету наша пенсія не забезпечує, вона забезпечує на 30%. Не оминули увагою передсвятковий ярмарок і представники місцевої влади. Кажуть, що намагалися створити для тернополян максимально комфортні умови, аби кожен міг придбати якісні та за доступними цінами продукти від місцевих товаровиробників. Можна купити тут і якісну продукцію, і нашу Тернопільської області. Наприклад, я купив сало з Монастириська, горох з Теребовлі, хліб Сидорова Гусятинського району, хрін тернопільський. Тобто для нас важливо, щоб якраз люди мали можливість десь відібрати якісну продукцію, можливо, вона десь до певної міри дорожчу, але тим не менше нашу і висококласну.